Жінка та авто. У технічному музеї машини часу відкрили соціокультурний проєкт про жінок за кермом. Мета організаторів – зруйнувати гендерні стереотипи. Під час екскурсії технічним музеєм гостям розповідають історії водійок, які брали участь у перегонах, працювали в поліції чи службі надзвичайних ситуацій, були за кермом вантажівок і громадського транспорту. Влад Яценко розкаже більше про виставку. Карина Хачатурян – перша жінка, що працює начальницею караулу Державної служби з надзвичайних ситуацій на Дніпропетровщині. Керую гасінням пожежі, також приймаю безпосередню участь в цьому, керую своїм особовим складом. Мене прийняли дуже добре, до мене немає ніякого призятого ставлення. Карина розповідає, навколо теми жінки за кермом та жінок у так званих чоловічих професіях є чимало стереотипів, а різноманітні просвітницькі проєкти допомагають руйнувати міфи. Жінки легковими автомобілями керують багато, але якоюсь спеціальною технікою жінки керують це дуже рідко. І це дуже круто, я вважаю. Лариса Максименко – авторка телепрограми «Автострасті». Вже майже 15 років вона розповідає про різні марки автомобілів та тримає глядачів в курсі новин зі світу авто. Зізнається, із сексизмом зустрічалася неодноразово. Хейтерів багато, насправді, але коли почали говорити «Слышь ти, баба, іди варі борщі», і це пишуть не один чоловік і не два. Що вона собі дозволяє? Коротка стрижка і на автомобілі. Сижу і думаю, чорт візьми, 21 век, о чому річ взагалі? Мене удивило, думаю, як же взрослі, умні мужчини можуть так розсуждати взагалі? Причому тут пол взагалі-то, да? Я либо можу як журналіст розказати, либо апріорі не можу. Є єдине правило – культура і нет ніяких гендерних стереотипів. Водитель за рулем, для которого однакові всі правила. Жіночі та автомобільні історії зібрали на виставці «Жінка та авто» в технічному музеї «Машини часу». Організатори кажуть, мають на меті як познайомити відвідувачів з історіями автомобілісток, так і зруйнувати деякі стереотипи. У 1910 році Зінаїда Бродська завершила сумасшедший пробіг протяжністю 1500 кілометрів. Зараз нам на морі доїхати 300 кілометрів. Тяжело, ми вважаємо, ми так устали, у нас ломиться тіло, а жінка одна за рулем проїхала без дорог по піску і булыжнику на автомобілі «Опель» в 1910 році. З цією авто ВАЗ-2108 у нас пов'язана історія про жінку в автоспорті. Нашим прообразом нашої героїні стала Тетяна Кривцова. Це тричі чемпіонка України з ралі, учасниця лиманів і чемпіонка з автокросу. Серед перших відвідувачів виставки і пан Сергій. Упереджень навколо теми жінок та автівок він не має, щонайменше через родинну історію. Його мама була машиністкою ще в часи Другої світової війни. Підвозили все, що було потрібно для війни. Підвозили бензин, підвозили боєприпаси. Ну, в общем, все те, що потрібно було, таскали самоліти по взльотній полосі в грязь. Як вона розказувала. На виставці проєкт не закінчується. 20 вересня відбудеться жіночий автопробіг, де організатори збираються об'єднати жінок-водійок. Владислав Яценко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.